Кінопокази, концерти, читання віршів та побачення протягом місяця щосереди та щонеділі у кінотеатрі Довженка проводитимуть благодійні заходи для тернополян похилого віку. Організатори «Єднання поколінь» кажуть, проект започаткували на початку жовтня, проте ідея виникла давно. Тепер намагатимуться перетворити такі зустрічі у постійно діючі. Ми спочатку планували робити такі майданчики, просто що спілкувалися. Але наскільки це стало цікаво, чому? Тому що люди, вони вже самі, ми зробили анкетування, вони висувають свої ініціативи, що давайте ми зробимо так, давайте ми зробимо так. І ми хочемо це, щоб воно прийшло інтерактивне. Тому що, на жаль, в цій суспільно-економічній ситуації ми забуваємо за ті речі, які вони дуже є витребувані. Тому що ці люди, вони теж проживали певний час в місті, проживають, вони багато чого вложилися до розквіту даного міста, але, на жаль, ми їх забуваємо. Такий проект має перспективу, вважають ініціатори. Згодом його можна буде вивести на закордонний рівень. Адже в країнах Європи такі зустрічі для людей похилого віку – важлива складова суспільного життя. Я хотіла би звернутися в першу чергу про те, що сказати діячам громадських організацій і активістам, які теж можуть долучатися до цієї ініціативи, до проекту. Це є той момент, коли ви можете проявити свою соціальну відповідальність, про яку ми зараз хочемо говорити, про яку ми хочемо, до якої ми хочемо закликати людей. Ви можете, як вже сказав пан Володимир, долучатися не стільки матеріально, фінансово, оскільки ви можете своєю присутністю і це побачити в цьому цікаву перспективу для взаємодії, для залучення інших європейських країн. Так, це є перспективний проект для громадських організацій іншого напрямку, для того, щоб ми розвивали цей і проект, і розвивали саме приміщення. Проект «Єднання поколінь» спрямований на обмін досвідом між людьми різного віку, тому до участі в ньому організатори запрошують й молодь. Кожній людині є що передати. Тобто, якщо працююча молода людина може передати успішні практики, щось можливо допомогти, людина поважного віку може передати таке, що молодь ніколи би з тим не стикнулася. Тобто, яке було життя під час війни, яке було життя після війни, як відбудовувалося місто, які були звичаї, яка була кухня, які казки розказували один одному. На жаль, життя таке швидке, що ми втрачаємо кожен рік оцей зв'язок з тим нашим минулим. А власне в минулому наше опертя на якісний розвиток майбутнього. Від сьогодні зустрічі відбуватимуться щотижня у кінотеатрі імені Довженка. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.